Усі водойми Івано-Франківської громади чисті та готові до літнього сезону. Про це на оперативній нараді у міського голови повідомив начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло. Водолазом стежить річок Бистриця-Андрів'янська, Бистриця-Солотинська. Значить, обстежено порядка 2400 метрів квадратних днища цих річок, тих місцях, де люди відпочивають. А також піднято на берег понад 30 кілограм небезпечних предметів. Це гілки дерев, скляні тари та пластикова тара. Попри те, рятувальники наголошують, що купатись можна лише у спеціально відведених для цього місцях. До прикладу, у міському озері лізти у воду заборонено. Утім, водолази почистили і цю водойму. Було очищено порядка 2000 метрів квадратних міського озера. На берег піднято більше як 150 кілограм небезпечних предметів. Це автомобільна шина, арматура, свина та пластикова тара. Про те, що на озері купатись не можна, знають і юні відпочивальники. Ні, не можна. А чому? Тому що багато людей тонуть, багато водорослів, можна зачепитися і втонути, засосати може. Натомість на міському озері можна покататись на човні чи катамарані, або ж просто посидіти на пляжі. На міському озері функціонує прокат човнів, це 12 штук, а також 16 катамаранів. Вони всі в, як кажуть, технічно справному стані. Наявності 80 штук рятувальних жилетів і 30 рятувальних кругів. Вони обов'язково повинні бути, тому що всі бажаючі взяти човен на прокат, вони обов'язково повинні дівати рятувальні круги або жилети. До слова, торік на водоймах міста не загинула та не травмувалась жодна людина. Натомість цьогоріч на території Прикарпаття зафіксовано 15 смертей на воді, 6 з них у Івано-Франківській громаді. Юлія Торконяк, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «Раї».